Лікує душу мистецтво. Молодсько-волинська художниця відкрила виставку власних картин. Тетяна Мілковська з нагоди своїх двох ювілеїв представила персональну експозицію під назвою «Палітра мрій». У ній мисткиня зібрала близько 100 робіт різних періодів творчого шляху. Через карантин на відкриття заходу змогли потрапити лише найближчі. Однак вже зовсім скоро мисткиня планує створити віртуальну версію виставки для усіх прихильників її творчості. Вона завжди усміхнена та щира, бо ж у її серці живе любов до прекрасного. Волинська мисткиня Тетяна Мілковська відома не лише в Україні, а й за її межами. Картини художниці висять у виставкових залах багатьох європейських країн. І от з нагоди 25-річчя творчості та свого 50-річчя жінка відкрила персональну виставку у Луцькій галереї мистецтв. Ця виставка – пізнання самої себе, переконує пані Тетяна. Бо ж тут представлені картини усіх її творчих періодів. Я готувала давно цю виставку, ми перенесли в зв'язку з такими умовами карантину, але вже переносити не було далі куди, тому ми відкрили її саме сьогодні, так як було намічено згідно черги в спілці художників. А тут зібрано майже 100 робіт, дійсно за 25 років творчої діяльності, різні цикли, різні жанри, різні періоди мого життя. Мені було дуже приємно об'єднати всі картини в одному залі. В першу чергу ця виставка потрібна для мене самої. Я мушу зробити аналіз себе, своєї творчості. Любов до малювання у жінки з раннього дитинства. Тетяна пригадує, як була маленька, розмальовувала у домі всі стіни та табуретки. Та батьки ставились до витівок юної художниці лояльно, бо ж самі були творчими людьми. Як і в кожного художника, в Тетяни бувають кризові періоди. Тоді мисткиня шукає натхнення у людях, що її оточують. Через карантин відкриття виставки відбулось у дружньому колі. Проте майстриня пообіцяла створити візуальну версію експозиції, аби всі охочі змогли ознайомитись з її творчістю. Привітати Тетяну прийшли її друзі та колеги. Не оминули захід і представники місцевої влади. Директорка департаменту культури Луцької міської ради Тетяна Гнатів каже, багато арт-проєктів у місті вдалося втілити завдяки Тетяні Мілковській. Тетяна, важливо, ми знаємо її як і громадську діячку, волонтерку, арт-терапевта, і чимало проєктів ми реалізуємо спільно з нею в місті. Вона відома, вона видима, і її мистецтво потребує багато людей. Розважав гостей відомий співак, соліст волинського гурту «Чорні черешні» Юрій Поліщук. Каже, прийшов підтримати Тетяну, бо знає її дуже давно і є палким прихильником її творчості. Ми просто давні друзі і завжди пересікаємося на всяких гарних заходах. І навіть і просто так в побуті, в житті, я знаю, що вона просто дуже активна і палаюча душа, яка запалює багатьох людей і на мистецтво, і просто на всякі події, акції і так далі. Тому мені приємно те, що мене запросили, я маю можливість підключитися. Олена Опейда, В'ячеслав Марушко, для новин на часі.